Іспанські мотиви на українській сцені. Музику високого гатунку привезла до Києва знана піаністка Кароліна Естраде. До України її запросили іспанське посольство, аби показати Іспанія. Це не лише пляжі, кориди, але й високе мистецтво. Півгодини до концерту зала поки порожня. Кароліна Естрада знайомиться з інструментом. Щойно приїхала, мені страшно бракує часу. Донечці лише 4 місяці, та довелося залишити її в Іспанії. Доню на чоловіка і тішить вуха українські малечі. Кароліна вперше в Україні. Глядачі не приховують, здивовані. Чекали на пекучу брюнетку та пристрасні мотиви. Руда і тендітна, ламає стереотипи. Туристів в Іспанію їде все більше. Усі на море. Ми спеціально запросили Кароліну як видатну виконавицю класичних фортепіаних творів, щоб показати, Іспанія різна від регіону до регіону. Але стомлені від дощів київській публіці все ж вважається класичний відпочинок. О, я бачу сільські пейзажі, простих людей, що танцюють і співають. Таке все дуже квітуче і багато сонця. Це від час свята, це сієста, це фієста, це сонце, це люди, які посміхаються. Малолітні слухачі диригують, досвідчені записують на диктофон. Кароліна Естрада – бажана гостя на всіх континентах. Знов завітає в Україну не скоро. Цього місяця гратиме в Японії і Австралії. Хоча перед поїздкою сподівається кілька днів побути із родиною вдома в Іспанії. Марина Макушенко, Ігор Сіри, ТСН 1+1.